Шановні пані та панове, просимо вимкнути дзвоники мобільних телефонів і не користуватись фото- та відеоапаратурою. Ladies and gentlemen, it is appreciated if you do not use photo and video equipment or making sound recordings during the concert. To respect the performers, we kindly ask you to switch your phones to the silent mode. Thank you. Шановні пані та панове, просимо вимкнути дзвоник мобільних телефонів і не користуватись фото- та відеоапаратурою. Ladies and gentlemen, it is appreciated you do not use photo and video equipment or making sound recordings during the concert. To respect the performers, we kindly ask you to switch your phones to the silent mode. Thank you. Thank you.
пані та панове, сьогодні у Національній філармонії України розпочинається міжнародний музичний фестиваль «Київська весна 2019». Перший фестивальний день. Його ми присвячуємо програмі абонементу «Симфонічний вимір» за участю Академічного симфонічного оркестру Національної філармонії України. Програма має знакову назву «Три Прометеї». Із грецької міфології прийшов у світ образ Прометея і залишився там навічно. Верховний олімпійський бог Зевс розгнівався на людей і забрав у них вогонь. І тоді люди забули про прекрасне, про мистецтво. Їх життя було пов'язано лише з думками про те, як рятуватись від холоду і неминучого голоду. Дивлячись з небес на землю, титан Прометей вирішив допомогти людям. Він украв вогонь з Олімпу від сонячної колісниці бога Гефеста і приніс його на землю. Людський рід було врятовано. Люди ставали розумними, освіченими. Вони цікавились наукою, різними видами мистецтв. І тоді Зевс вирішив покарати Прометея. Титана схопили, прикули до скелі і пробили груди списом. Так каже давньогрецький міф. Щоранку на скелю прилітав орел і клював Прометеєве тіло. За ніч рана заживала, а вранці орел знову прилітав, щоб завдати Прометею тяжкої муки. Так тривало багато років, аж доки герой Геракл не звільнив Прометея. Образ Прометея – це образ просвітництва, це образ незупинної волі до досягнення своєї високої мети. Образ Прометея – це символ непокори до тираноборства, символ людини до і символ шляхетних почуттів і вчинків. В музиці ця тема здавна була цікавою композиторам. Перший відділ вечора звертає на початку нас до епохи віденського класицизму. 1801 рік. Людвіг ван Бетховен на замовлення меценатів створює балет «Творіння Прометея». Це ще той рік, коли біографи Бетховена відносять його творчість до раннього періоду. Але цей балет, а особливо виконувана, часто виконувана увертюра до балету, прокладають шлях до наступних відомих, досконалих, з театральними образами увертюр «Егмонт», «Фіделіо», увертюр «Леонора». Бетховен, коли писав музику балету, був під враженням від того, що щойно з'явилась на світ його перша симфонія і навіть тональність першої симфонії і балету «Творіння Прометея» вони співпадають. Довгий час ми мало що знали про цю музику. Австрійський композитор світлого сприйняття, голос з небес неодноразово казав Прометею, щоб він відмовився від свого наміру надати скульптурам людської подоби і людського мистецького мислення. Прометей приводить скульптури на Парнас, а там Аполлон, бог мистецтва, мовою музики надає того почуття, яке відкриває людині очі на прекрасне. І вони починають бачити красу природи, написано в лібретто балету. Все завершується святковими танцями.
Стверджують музикознавці, що початок увертюри – це образ Прометея, а подальший розвиток – це, власне, радість, щастя від того, що людському погляду відкрилось все найпрекрасніше на землі. Також у першому відділі буде виконана музика сучасного українського композитора Євгена Станковича. Погодьтеся, усі його балети, вони дуже багатообразні. Вони представляють різну тематику, і прем'єра кожного його балету – це величезний розголос у суспільстві. Я не знаю іншого сучасного українського композитора, який би так глибоко і різноманітно представив жанр балету у сучасній музиці. Яскраво театральна ця музика сприймається як оркестровий твір. Адже лібретто до балету було написано майстром кінематографу Юрієм Ільєнком. Поставив цей балет в середині 80-х років знаменитий хореограф Анатолій Шекера. Про цю музику є дуже мало матеріалу. В одному з інтерв'ю Євген Станкович сказав: «Я не хочу розголошувати свої думки про зміст балету. Я би хотів, щоб прометеївська іскра стимулювала, напевно, як найкраще на виконання сьогоднішньої програми лягають рядки із поеми Тараса Шевченка «Кавказ», теж присвяченої образу Прометея. Думаю, що звернені вони до усіх, хто наполегливо, високодостойно торує свій шлях заради людства. Пам'ятаєте? Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. А за цими словами запрошуємо до виконання Академічний симфонічний оркестр Національної філармонії України. Головний диригент, народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Микола Дядюра.
Починаємо другий відділ концерту відкриття міжнародного музичного фестивалю «Київська весна 2019». Фестиваль відбуватиметься впродовж 5 днів до 24 травня. Кожна програма фестивалю неповторна і за стилями, і за жанрами, і за особистостями, які виконуватимуть програми фестивалю. Так, французький диригент із польським корінням Ніколя Краузе та Київський камерний оркестр. Американський диригент Теодор Кучер з українським корінням та Національний симфонічний оркестр. 23 травня шанувальникам вишуканого сучасного камерного джазу пропонується програма виступу литовсько-норвезького тріо, а завершить фестивальну програму Академічний симфонічний оркестр Національної філармонії України та один із найвидатніших віолончелістів сучасності, як зараз кажуть про знакову особистість, хедлайнер фестивалю Гаррі Хоффман, Сполучені Штати Америки. Ми будемо раді бачити вас на концертах фестивалю. Другий відділ вечора повертає нас на бурхливу межу 19 і 20 століття. На цьому зломі відбувалось багато знакових мистецьких подій. Композитор Олександр Скрябін після декількох років життя за кордоном вирішує повернутись до Росії. Хоча рідні, дивлячись на всі ці події, на ті іскри, які виникали в повітрі, і в політичному, і в мистецькому житті, не радили повертатись. Одначе у листі Скрябін написав: «Мене кличе туди, тобто на батьківщину, моя артистична діяльність». Прем'єра симфонічної поеми «Прометей» відбулася 1911 року. Партію фортепіано виконував автор. Залишилось дуже багато роздумів самого композитора, які дають нам, сучасним слухачам, поживу до розуміння цієї музики. Так Скрябін казав: «Симфонічна поема «Прометей» не має відношення до відомого давньогрецького міфу. Чому ж ви так назвали її?» «Прометей», – відповів автор, – «це символ активного начала. Це творчий принцип». Дійсно, Скрябін на той час знаходився під впливом мистецької течії, що зветься символізм. Образ вогню завжди був у його творах, але тепер він хотів показати могутню волю і торжество життя. У передмові до одного з концертів поет Костянтин Бальмонт і друг, і колега-однодумець Скрябіна написав так: «Вогонь – це світло, вогонь – це звучання, вогонь – це промінь світового світлозвуку». Світло відтворюється в душі звуком, звук відзеркалює в душі світло і колір. Зіркові дороги Всесвіту складають цю поему. Що таке життя, міркує Бальмонт? Життя – це сон, а у вісні кольори вільно переливаються в звуки. Ледь виникає думка, як вона відразу перетворюється на дію. Дух, матерія, душа, думка складають сутність нероздільного світлозвуку. Ви бачили, як маленька іскра виникає із маленького вогника, і він спалахнув щораз іншими кольорами, з іншою силою, то сильно, яскраво, а то ховаючись і неначе затухаючи, і знову розгораючись до небес. Погодьтеся, досить складна, насичена символічними образами програма. Скрябін, щоби втілити її, відмовився від традиційного звукового арсеналу засобів виразності. Вперше в історії музики Олександр Скрябін вводить в оркестрову партитуру світловий рядок. Одначе після
деяких виконань, коли світло певною мірою заважало навіть для втілення, для глибокого втілення образу, Скрябін записав, може виконуватись без світлового рядка, але без цього оригінальність твору збереглась. Замість традиційних співзвуч композитор гармонічною основою твору обирає унікальний акорд із 6 звуків, який музикознавці світу назвали Прометеївським акордом. Незупинний рух увесь час імпульсом провокує музичну фактуру до руху вперед і вперед. А епіграфом беремо слова самого Скрябіна. Він казав: «Життя – це свято». І так гордо, високодостойно, як на священне дійство, дивився на виконання цього твору. Олександр Скрябін, симфонічна поема «Прометей», поема «Вогню», твір 60-й, виконують Академічний симфонічний оркестр Національної філармонії України, головний диригент Микола Дядюра, партія фортепіано, лауреат міжнародних конкурсів Антоній Баришевський.
Thank you.